Дистанційна робота працівників, запуск і керування проектами у віддаленому режимі, відсутність особистих зустрічей з клієнтами. 2020 карантинний рік прискорив перехід компаній у хмару. По-перше, це економить компаніям кошти, а по-друге, це зручно і практично. Наприклад, будь-яка бізнес-задача чи IT-проект потребує значних інвестицій і ресурсів для того, аби спочатку купити серверне обладнання, потім доставити, налаштувати, а в подальшому ще й підтримувати. А з хмарними технологіями все набагато простіше. Хмарні послуги дозволяють, наприклад, позбутися зайвого обладнання у клієнта і мігрувати IT-інфраструктуру до хмари, при тому скоротити витрати на обслуговування обладнання, на масштабування в разі потреби масштабування бізнесу чи на сервісний персонал, який повинен обслуговувати цю інфраструктуру. Більш того, за хмари можна сплачувати тоді, коли вони використовуються. Це допомагає теж оптимізувати витрати на інфраструктуру. Крім того, Kyivstar надає кваліфікаційну експертну підтримку при розробці дизайну, інфраструктури та цілодобову технічну підтримку. Орендуючи віртуальні сервери, бізнес може розміщувати в хмарі сайти, додатки, онлайн-магазини або CRM-системи, швидко запускати нові проекти та розвивати онлайн-продажі, налаштовувати віддалену роботу та віртуальні робочі місця, надійно захищати корпоративну інформацію, резервувати та відновлювати втрачені дані. І це далеко не весь перелік бізнес-рішень, які можливо реалізувати в хмарі. Українському бізнесу доступні продукти провідних світових гравців. Компанія Kyivstar, яка є партнером Microsoft, пропонує своїм клієнтам спробувати можливості глобальної хмарної платформи Azure. Вона має високий рівень доступності, гнучкості та безпеки. Що це дає бізнесу? Насправді дуже багато. Це доступ до понад 200 послуг і продуктів, які стануть у нагоді при виконанні поточних завдань і плануванні подальших. Azure з Kyivstar дозволяє реалізовувати бізнес і IT-проекти будь-якої складності у найкоротші терміни та з найменшими ризиками. Вбудовані засоби управління служби Azure допомагають ефективно захищати клієнтські дані, мережі, інфраструктуру та корпоративні програми. Детальна аналітика Центру безпеки дозволяє на ранніх стадіях швидко визначати та усувати різноманітні кіберзагрози. Тестування та запуск додатків і програм у хмарі заслуговують окремої уваги. Платформа для хмарних обчислень надає бізнесу все необхідне для віртуального виконання обчислювальних операцій – сервери, сховища, бази даних, мережі, аналітику і багато іншого. А певні інструменти допомагають уникнути ризиків втрати важливої інформації та швидко її відновлювати, якщо це потрібно. Мабуть, найбільшою зручністю роботи у хмарі є можливість за потреби легко і швидко змінювати IT-ресурси. Клієнт у будь-який час отримує саме той обсяг, який йому необхідний. Перевірити нову ідею чи новий продукт легко. З віртуальними машинами Azure не потрібно купувати новий сервер та робити додаткові налаштування. Все відбувається у хмарі. Для компанії це економія ресурсів і коштів. Та це ще не все. Kyivstar пропонує своїм клієнтам можливість використовувати функціонал глобальної мережі Microsoft Azure. І при цьому зберігати та обробляти дані в Україні. Azure Stack із Kyivstar – це перша доступна в Україні хмарна платформа, яка повністю сумісна з екосистемою Microsoft Azure. На базі власної інфраструктури Kyivstar запустив гібридну хмару з повним доступом до глобальної мережі Azure. Головні її переваги – це можливість обробляти та зберігати дані на території України в дата-центрі Kyivstar, використовуючи сервіси глобальної хмарної платформи Microsoft Azure. Це також безпека, масштабованість та гнучка модель тарифікації. Розміщення усієї IT-інфраструктури в хмарі Azure не потребує дорогого серверного обладнання. До того ж, там є готові інструменти для швидкого створення власних веб-сервісів, мобільних додатків та розробки корпоративного програмного забезпечення. Таких комплексних рішень, як Azure Stack, які побудовані на платформі світового лідера хмарних сервісів та адаптовані під український ринок, більше немає. Його пропонує Kyivstar.